Знакова подія відбулася для жителів Бережниці Калуського району. Поблизу села встановлено та освячено перший в районі пам'ятний хрест загиблим повстанцям, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Більше дивіться у сюжеті наших калузьких колег. Пам'ятний хрест на межі сіл Підмихаля та Бережниці споруджено з ініціативи Калузької районної ради та сільського голови Богдана Мазура, який звернувся до районного керівництва та просив відновити пам'ятку, облагородити місце загибелі наших славних вояків. Калузькою районною радою за ініціативи громадських активістів, за підтримки голови та депутатського корпусу в цьому році була прийнята програма пам'яті воїнів УПА. І в ній були закладені кошти на відновлення хрестів в місцях загибелі або в місцях поховання всіх воїнів УПА. Встановили новий хрест в пам'ять про чотирьох упівців, які загинули від рук московських кагебістів. Та на хресті розмістили пам'ятну табличку з надписом «Липович Федір», «Луцію Михайло», «Галій Василь» та ще один невідомий стрілець на псевдо «Чорний». Хвилиною мовчання вшанували пам'ять учасників національно-визвольної боротьби. Дуже хотіли б, щоб дорога до цієї місця цього хреста на ніколи не заростала, так як тепер була заросла. На місце загибелі свого батька Михайла Луцєва сьогодні приїхали його дочки Марія та Дар'я. З великою гордістю та вдячністю разом з представниками влади поклали вони квіти до підніжжя хреста. Відтак гучно пролунав гімн українських націоналістів.